У Виноградові працює соціальна крамниця. Її відкрили у Виноградові на базі відділення соціальної допомоги вдома та денного перебування Центру надання соціальних послуг. Соціальна крамничка у нас діє на базі другого відділення Центру надання соціальних послуг. Це є приміщення, яке належить Виноградівській міській територіальній громаді. То є наше відділення і чисто просто малесенька кімнатка завдяки благодійникам облаштована під соціальну крамничку. Тут люди похилого віку та особи з інвалідністю безоплатно можуть отримати необхідні речі. Станом на сьогодні у нас є речі. Речі розкладаються по сезону. Це є одяг, це є білизна, це є засоби гігієни, це є деякі засоби індивідуального захисту. В залежності від потреби. Тому що кожна людина потребує і тут спостерігається індивідуальний підхід до потреб людини. Працівник, котрий закріплений за роботою соціальної крамнички, вона згідно оцінки потреб сім'ї, особи чи особи похилого віку, дивиться, які потреби є, такі потреби забезпечуються. Щоб мати змогу допомогти кожному, встановили певні обмеження щодо видачі допомоги. Спочатку, коли апробаційний, ми просто почали апробувати цей проєкт, як він буде працювати, то було, як би сказати, краще. Деякі категорії громадян, котрі брали все. Абсолютно все. І комусь дати все, когось обмежити в деяких моментах, це також з нашої точки зору неправильно. Тому що велика кількість благодійників, небайдуже громадян міста, вони щиро серця, навіть без того, щоб подяку їм висловити, не хочуть абсолютно. Я в цьому і вбачаю благодійність. Надавати соціальні послуги, на мою думку, треба так, щоб кожна будь-яка людина, будь-який громадянин України не втрачав гідність. Тобто відчував, що він є громадянин, і це є не подачка, це є допомога. Це є допомога держави, це є допомога людей, це є допомога всіх соціальних працівників. Мешканці Виноградова запрошують долучатися до наповнення соціальної крамниці речами. Речі приймають за графіком – з понеділка по п'ятницю з 9 до 16 години за київським часом.